Шановні радіослухачі, телеглядачі, шановні колеги, співгромадяни, ви теж повинні сказати своє слово. Я закликаю кожного не бути байдужим. 24 листопада о 12-й годині прийдіть, будь ласка, до парку Шевченка в місті Києві. Покажіть, що європейський шлях України – це не бажання Януковича, це вимога українського суспільства, тому що Україна – це Європа.